Ви колись мріяли побачити картину Монелізи розміром із рисове зернятко, а лик Ісуса та профіль Пушкіна, які можна розгледіти лише під мікроскопом. А ще вишуканий букет троянд із риб'ячої луски та людської волосини та мікромініатюрне мережево. Автор робіт Володимир Казарян доводить, що все реально. І він творить між ударами серця. Це настільки клопітка робота, що зайвий, здавалося, подих може зіпсувати довгу працю. При стомленості, що я пишу музику, створюю пісні, складаю вірші. Музика дуже добре знімає втому, заспокоює нерви, надихає, хоча не менш важливим є регулярні заняття спортом і автотренінг. Виготовлення мікромініатюр допомагає граничної фізичної та психологічної зібраності. Кожна робота виконується вручну особливою технологією. Під час роботи потрібна велика напруга уваги. Щонайменший і необережний рух, тремтіння рук і навіть пролетіла повз муха і все. Робота вже може бути зіпсована. Тут 30 колб і майже кожна з них має додаткове підсвічування, а всередині неї – мікроскоп. Глядачі, які з цікавістю розглядають роботи та зазирають всередину, аби побачити черговий мікромініатюрний, але водночас великий шедевр. Кажуть, вражені від усіх робіт. Дуже мене Леонардо да Вінчі там сподобалась мініатюра. Там обличчя сподобалось, що реально це робота. Я розумію, як це важко зробити під мікроскопом. І коли ти впізнаєш якийсь витвір мистецтва, який ти бачив там в музеї, ти впізнаєш його повністю. То я коли дивлюся, я зовсім забуваю, на чому воно витворене. От чим справа. Я просто, мені дуже цікаво, самі роботи ці дуже гарно виконані. Але я знаю, що це, на чому вони виконані, але я забуваю, я сам твір дивлюся. Ніколи я про це чула багато, але вперше таке бачу. А дехто із відвідувачів навіть не проти і сам спробувати створити подібне. Я думаю, так. Напевно, треба ті речі робити двома руками. Бо я декілька речі роблю, якісь такі мініатюрні, деколи приходиться щось таке робити, але напевно. Директор музею, де експонуються роботи, Василь Коцин, зауважує, що роботи унікальні. У жанрі мікромініатюр в Україні працюють всього двоє людей. І ця виставка вже стала одною з наймасовіших. За декілька днів її побачили більше тисячі відвідувачів. Можемо її порівняти з виставкою воскових фігур, яка теж мала такий своєрідний резонанс. Уявіть собі, на рисовій зернині, на гречаній зернині, мікрочастинкою волоска, оце він все розписує. На виставці ці також представлений один із цих експонатів, які презентуються, є найменший у світі портрет Монолізи. До слова, роботи Володимира Казаряна має перший президент України Леонід Кравчук, а також Білл Клінтон та Арнольд Шварценеггер.